Всім привіт! Сьогодні у нас буде експериментальне відео. По-перше, воно буде з голосом. Я планую записати лише одне таке відео, для того, щоб ми зрозуміли, що відео без голоса приємніше дивитися. Тому що, по-перше, їх можна прискорити, і ви не витрачаєте багато часу на те, щоб подивитися всі процеси. А по-друге, українську мову мало хто розуміє, а читати завжди субтитри не так вже й приємно. Так, а по-друге, ми пошиємо блок із минулого квілту. Це буде додатком до минулого відео. Трьома різними способами. Для чого? Я хочу зрозуміти, який спосіб простіше, бо багато людей хочуть спробувати це зробити, але є якісь страхи, здається, що буде важко. Ні, це не важко, це дуже просто. І, по-друге, я хочу зрозуміти, який буде остаточний фінішний розмір. Тож, поїхали. Спочатку ми зробимо всі розрізи, які нам потрібно, і кожен блок ми залишимо одного кольору, щоб нам було просто зрозуміло ті деталі, які я хочу зрозуміти після пошиття блоків. Тож, у нас була така крива. Є. Наступна така ж в іншу сторону. Так. Потім. Так. Тож, перший блок ми будемо шити так, як і було в попередньому відео. Спочатку я з'єднаю ці два шва, потім пришию цей шматочок і цей. І ви все бачили, тож я відпрасую після пошиття всі деталі, і ми зустрінемося з вами, коли будемо пришивати вже готову цю частину до цієї. Там є один маленький нюанс. Я зібрала всі деталі блока, зшила їх, і в нас залишився останній шов, щоб з'єднати його. Тут є один нюанс. По малюнку нашого майбутнього квілта дуже добре буде, коли цей шов буде співпадати. Щоб не було у нас ось таких от проблем, ми повинні його з'єднати. Тому я починала, ви бачили в минулому відео, і тут буду починати зшивати не спочатку, а саме з цього моменту. Я з'єдную наші два шви. І шию спочатку в одну сторону. Не бійтеся оцих всіх моментів, кривих ліній, все у вас вийде. Все просто. З'єднуйте краєчок і трошечки підгибайте, прибирайте зайву тканинку. Повертаємо і від цієї точки продовжуємо збирати цю деталь. Так. Почали. І поїхали.
Змонтую я всі потім 3 наших блока разом, щоб побачити. Ось тут є проблема в першому цьому звичайному збиранні. Дуже важко буде просто праскою зробити пласку форму цього блока. Тому я брала відпарювач. І, мабуть, і сьогодні я також буду відпарювати цей блок. Тепер другий блок. Ми його будемо шити так, як я шила блоки в квілті Асканія, Туламанія. І, можливо, майбутній квілт також я шию в цій техніці. І я вже за допомогою праски загнула всі місця, де в нас буде шви, де в нас буде строчка. Це робиться дуже просто. Ось. І я зараз покажу вам один шов на відео для тих, можливо, хто не бачив. Коли ми працюємо з цією технікою, нам обов'язково треба з'єднати деталі за допомогою булавок. Шиємо дуже-дуже близько до краю. Так, квілт, коли ми будемо потім використовувати, прати, буде в ідеальному стані. Нічого з цими швами не буде відбуватися. По суті, це аплікація прямим швом. Дивіться, просто ідеальне з'єднання. Нічого в нас немає ніяких хвиль, нічого, деталь залишається пласкою. Так, я ж крок за кроком зберу цей блок і ми зустрінемось вже на третьому методі. Ну і третій блок, який ми з'єднаємо всі деталі за допомогою косої бейки. Тут нам не треба ніяких додаткових попередніх робіт, нам треба з'єднати деталі. І також крок за кроком шити це все на машинці. Я покажу один шов на машинці, можливо, для тих, хто не бачив. І потім подивимось вже всі 3 блока разом і спробуємо їх відпрасувати. Єдине, що легше і завжди краще виходить, коли ми пришиваємо косу бейку на вогнутих лініях. На вогнутих. Ось так. Тоді вона дуже добре викладається, коли ми її пришиваємо зверху. Пішли шити. Наші деталі з'єднані. Ми беремо краєчок косої бейки, викладаємо поверх верхньої деталі. Я залишаю десь близько 2-3 мм з цього краю строчки. Так, не поспішаючи, викладаємо. Прибрали зайве. І тепер також беремо наші булавки, закриваємо наш шов тією ж косою бейкою, ховаємо його.
І пришиваємо вже зверху максимально близько до краю. Клас. Так, все у нас вийшло добре. Я закінчую всі деталі і ми зустрічаємо з вами на прасуванні. Тож, наші 3 блоки готові. Давайте їх роздивимось. Я вже бачу, що найменший блок другий. Обріжемо, потім порівняємо. Найбільший блок третій. Третій блок і другий навіть практично не потребують прасування. Дивіться, яка пласка, гладка поверхня. Я трошки пройдусь. Тут іноді бувають невеличкі такі місця, але дивіться, взагалі практично рівний блок. А другий взагалі, мені здається, ідеальний, але саме маленький. Все зробили, все. Пройшлись, і він абсолютно гладкий. Так, ну а блок, яким я шила минулий квілт, дивіться, все таке треба прасувати, вирівнювати. Я завжди пропагую в основному ті 2 методи, другий і третій, бо мені здається, навіть людина, яка перший раз буде шити криві лінії, вона зробить все ідеально. А з такою традиційною технікою все залежить від вигинів. Якщо вони будуть, можливо, більш прямі, буде менше проблем. Але хотілося ось цю форму зірки, це частина, яка потім складається в нас в зірку, хотілося мати її такої ось красивої форми. Тож, бачите, треба брати відпарювач. Я, мабуть, за ним не піду. Обріжемо зараз так. Ось так. Це найскладніша частина виявилася в пошитті прасування цього блока. Ось це, дивіться. Я зараз вирівнюю всі блоки, і щоб не забирати весь час, а потім ми їх порівняємо. Давайте порівняємо, що в нас вийшло, і зробимо висновки. Другий блок найменший, третій блок найбільший. Так, я відпрасувала перший блок, який шити традиційний. В принципі, я прибирала всі ці хвилі, які було, і з ним можна працювати. Чи можна запобігти тому, щоб з'являлися ці хвилі? Звичайно. Коли ми шиємо ось ці деталі всі, і залишиться пришити тільки цю деталь, треба її покласти на блок і зрізати все зайве. Але тоді не буде цієї хвилі. Але тоді ми трохи порушимо наш малюнок, бо це ж все в нас різні деталі і частини, які йдуть тут в зірку, тут в нашу сферу таку. Тому я цього не робила, але трохи гралися з тим, щоб деталь була максимально пласка. Так, ну дивіться,
другий блок та третій дуже просто, дуже гарно все виходить. І мені здається, для тих, хто починає це робити, це найлегші способи. Розміри я вкажу в описі під відео точні, але я все одно рекомендую зробити самому відшити блок для того, щоб зрозуміти, який розмір вийде у вас. Бо це може трохи, звичайно, відрізнятися від моїх розмірів, бо ми всі шиємо по-різному. Ну що ж, я відео закінчила. Для себе я зробила висновок, що я залишу своє відео в тому форматі, як я робила і раніше. Не буде голосу, бо це займає багато вашого часу, я не можу прискорити відео з голосом. І також відволікаю увагу на те, що ви дивитесь на субтитри, які я не буду модерувати, вони будуть автоматичні і тому будуть неточні. А ви напишіть, як вам було цікавіше дивитися. І ще я хочу зробити маленький анонс на наступний квілт. Дивіться, я підібрала вже тканини, неймовірні червоні, рожеві кольори. І така буде основа ніжно-блакитна, теж з червоними, рожевими, такими чудовими кольорами. Дякую, що ви були разом зі мною. Лайк, підписка, ви все знаєте. Дякую вам і до зустрічі через 3-4 тижні.